З 15 жовтня на Дніпровському вокзалі рамки безпеки, як в аеропорту. Тепер, крім документів, перевіряють і багаж. При вході в хол встановили металодетектор, а кожен, хто поспішає на потяг чи просто хоче потрапити всередину, мусить пройти перевірку. Як працює система, Анастасія Вільхова дізнавалася. На залізничному вокзалі Дніпра тепер наче в аеропорту. При вході встановили металодетектори та обладнання для перевірки багажу. Кожен відвідувач вокзалу має пройти крізь рами з металошукачами, а валізи покласти на спеціальну стрічку. На моніторі – рентгенограма багажу. Наталія разом зі своїм котиком вирушає до Івано-Франківська, ділиться. Перевірка несподівана, але з нею спокійніше. Багаж перевіряли, і животних тут. Все дуже хороше, мені подобається. Все перевірили і душа спокійна. А от Сергій до перевірки ставиться скептично, але вважає, якщо комусь після контролю легше, най буде, аби тільки на потяг не запізнитися. Повно всяких людей, які безпокоються. Їм потрібно, їх потрібно успокаювати. Меня не нужно успокаивать. Меня они не нужны, а кому-то нужно. Кому-то будет хорошо от этого. Я вот готов постоять 10 минут, чтобы кому-то было хорошо. Главное, что я не опоздал. Все остальное – это все мелочи. Однак тепер на вокзал треба приїжджати раніше. В «Укрзалізниці» рекомендують бути на місці щонайменше за півгодини до рейсу, бо перевіряють всіх. Перед проходом стаціонарного металошукача, як рамка, викласти всі залізні речі, що є, то ключі, телефон, ну, просто кажучи, все металеве. І все, покласти свою валізу на стрічку, якщо там дуже багато речей, якщо там є накладення один на одного, то тоді ж треба вдивлятися більш ліпше. Якщо там зовсім немає нічого, людина там перевозить, ну, футболку, мабуть, якусь, то взагалі там секунди. Система перевірки на Дніпровському вокзалі працює з 15 жовтня. На гарячому спіймали вже й декілька порушників. Є факти виявлення спроб перевезення речовин та предметів, які заборонені для перевезення залізниці. Це і набої, це і холодна зброя. Рамки безпеки вже понад 4 місяці працюють на Київському центральному залізничному вокзалі та 2 місяці – в Харкові. У планах запровадити додаткові перевірки на всіх станціях України, зазначають в «Укрзалізниці». Насамперед там, де пасажиропотік найбільший. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».